Війна застала усіх зненацька, але тим не менше люди зібралися і гуртуються, аби допомагати українській армії, хто чим може. Зокрема, компанія Matla Flowers готувалася до більш веселих весняних свят, готувалася радувати людей своїми квітами, але так сталося, що зараз їхня продукція в найменшому попиті, тим не менше вони збираються допомогти квітами також армії. Зараз ми поспілкуємося з співвласницею компанії. Слава Україні! Героям слава! Знаємо, що зараз квіти не в такому попиті, як би, можливо, і хотілося, але також хочете допомогти армії. Яким чином хочете це зробити? Перш за все, хочемо дуже допомогти. І з однієї сторони, хочемо піднести частково людям настрій, подарувати маленьке щастя, усмішку. Тому зараз, з 1 березня, проводимо благодійну акцію і роздаємо ці тюльпани кожному, хто долучився до збору коштів, до збору необхідних речей, які необхідні зараз нашій армії. Зараз в центрі починаємо від вчора роздавати квіти всім, хто приносить те, що потрібно. Люди можуть приносити речі, можуть приносити гроші, так? Звичайно, є списки, постійно оновлюються на Фейсбуці, всюди оновлюється, що потрібно. І там треба дивитися, що актуально, і вони приносять, і там вже в церкві розподіляють, що до чого. А за це кожному даємо квіти. В центрі Тернополя, так? Так. Як в Фейсбуці знайти ваші контакти? Matla Flowers. Скільки тут зараз у теплицях є квітів, які необхідно роздати, скільки не зможуть постояти ще? Вже основна частина квітів вирвана, зібрана, ще частково є в теплиці. Ми далі доробляємо з ними роботу і приблизно в загальному 100 тисяч. Вони вже були, знаю, розписані, куди мають поїхати, так? Так, звичайно. Ми вже не один рік вирощуємо, займаємось фигункою на 8 березня, розвозимо по всій Україні, всі тюльпани замовлені. Але оскільки склалась зараз така печальна ситуація, того хочемо частково роздати, частково, можливо, є певні організації, які би допомогли продати ці тюльпани і зразу ці кошти використати на те, що потрібно українській армії. Я так розумію, волонтерські організації також залучаєте, аби допомогли розповсюдити квіти. Так би було супер, так. Контакти можна ще раз звертатися на Facebook-сторінку, Так, так? так. Чи якийсь номер, який ми можемо прикріпити потім? Можна, звичайно. Добре, Номер тоді залишимо. номер ми залишимо, а я нагадую, що всі зараз працюють, всі зараз гуртуються, аби рятувати Україну і якнайшвидше вигнати звідси ворога. Слава Україні! Героям слава!